Професійна амуніція для добробатів. На Дніпропетровщині підбили підсумки проєкту, в рамках якого добровольчі команди з ОТГ опановували пожежну науку. Тепер у громадах з'являться власні непрофесійні рятувальні частини й кадри. Останні гаситимуть займання до приїзду ДСНСників або й зовсім обходитимуться власними силами. Про результати проєкту і подарунки для учасників – далі моя колежанка. Команди з 10 ОТГ Запоріжжя та Дніпропетровщини впродовж декількох місяців вчились навичкам професійних рятувальників. Відповідний проєкт започаткували колеги з Польщі. Там, розповідає посол Бартош Ціхоцький, громади у віддалених куточках міст вже давно приборкують займання без допомоги професійних пожежних. В вілу випадках вистачить діяння охотників. Панство в той спосіб. В більшості випадків вистачає допомоги добровольців, тож, навчивши громади, держава зможе ефективніше використовувати ресурси аварійно-рятувальних служб. Перших візитах студійних представників громад. Першим етапом проєкту були навчальні візити до Польщі представників ОТГ, лідерів добровільних пожежних команд та представників ДСНС, які по поверненню ставали менторами для новостворених ДПК. Далі добровольці навчались вже в Україні на базі пожежних частин. В ОТГ, розповідає Микола Ільченко, побудували пожежні депо. Машини надала ДСНС України, а форму подарували польські представники. Всього 20 комплектів, по 4 на кожну громаду. Ці комплекти будуть закріплені за громадами, а люди можуть мінятися. Є сам бойовий одяг, який з куртки і брюк складається, потім спеціальні краги і, відповідно, пожежна каска. До комплекту також входить ще фонарик обов'язково. Воно кріпиться до каски, можна кріпити і працювати в умовах ночі або задимленості. Вартість такої амуніції, пропускає Владислав, приблизно по 5 тисяч доларів за комплект. Дуже вдобні для одягання, але трошки важкуваті. Із-за чого? Тому що тут от заводом-виробником вже зроблена металева пластина, яка захищає пожежних, коли він може наступити на гвіздок якийсь там, якийсь осколок. Тих, хто носитиме форму, на урочистостях не було. Амуніцію отримали голови громад. Представники двох команд пожежних добробатів за складання найкращих планів систем безпеки в громаді отримали бонус – спеціалізовані медичні сумки. Тож пілотний проєкт з навчання рятувальників у громадах завершили. Дестабілізація, катастрофи натуральні. Техногенні і природні катастрофи можуть трапитися в будь-який час. Тож і нам самим на руку, якщо наші українські побратими будуть кваліфіковані і зможуть підставити плече в кризовій ситуації. Вправність своїх нових колег професійні рятувальники підтвердили, а представники Польської Республіки зазначили, навчання українських добровольців продовжуватимуть. Вероніка Орлова, Сергій Файзулін. Новини на Д1.